То вас турбує міський голова Руслан Марцінків. Ви нам телефонували, там проблема з деревом, я так зрозумів, аварійним, так? Так, дуже дякую, що перезвонили. Так, скажіть, а в чому, де то, яка адреса, біля якої адреси? То Богдана Хмельницького, 36-20, задній будинку стоїть береза в аварійному стані. Ага. Але вже пані Гриня казала, що вона взяла це під свій контроль. І зріже. І казала, що... Зріже, так? В перших числах... Вересня. Ну, не в перших числах, але десь до середини вересня, чи максимум до кінця вересня, зріже. Це дерево буде зрізане. Але я вас би попросив все-таки тримати це діло під контролем. Добре, я буду тримати на контролю. Дуже вам вдячний, я щиро здивований і вражений, і здивований, що ви перезвонили. Так, а скажіть ще вже, користуючись нагодою, що би ви змінили в нашому місті, що би взагалі, які проблеми ще треба звертати увагу, крім дерев? Що, на вашу думку, ще влада повинна зосередити? Важко навіть так сказати. Ну, напевно, щоб сміттєві майданчики все-таки були якось більше під контролем. Знаю чому, чи то, що так дивиться. Ну, ми зараз пробуємо конкурс новий зробити. Правда, там є труднощі, але ну, намагаємося це наводити порядок з цим. Ну, я знаю. Ну, так... Я просто так, знаєте, вже на перший раз дивлюся, бо все-таки краще, не дай Бог, попередити, що під падіння дерева. Чи... Ні, ну, обов'язково. А скажіть, там дорогу щось трохи роблять чи не дуже роблять на Хмельницькому? Власне, на рахунок дороги я вже хотів цікавитися, бо щось дорогу перестали робити вже дуже давно. Там трошки далі, туди ближче до горі, я так дивився, бо я живу на Хмельницькому. А власне, я тут вас був на зустрічі, і до вас, тут на суса до мами заходив, на суса 25-76. Ваш заступник Чишин. Так, що мені приємно, що ви перезвонили. Ну дивіться, будемо доробляти зараз. Там бруківку доробляли туди, далі я там, бо я так як йду, то повертаю перед горю, далі не ходив, чесно кажучи, не знаю, подивимося. А так, сам асфальт, от, тоді їх припинили, напевно, вже добре, може скоро вже 2 місяці буде. Ну зараз вересні відновлять, тільки, бо я... Дуже було добре, я тоді питався, казали працівники, що їх прикидають в Крихівці. Ну, вересні відновлять ті роботи, так що не переживайте, доробимо. Дуже було би добре, так. І так, дивіться, дуже гарно зробили оцей, ну, капітально. Чи взагалі, ну, чесно кажучи, такі майданчики, вулиці, ну, хороше враження, що ви так... зробили такі, дійсно, такого, щоб вам в Київську таких бруківок не було, тротуарів. Дуже приємно, дуже приємно. Я дуже вам дякую, гарного вам дня, всього саме найкраще. Дуже вам дякую. Я думаю, що пані Гринів зробить.